Школярі Гайнди району Дніпропетровська теж отримали 3 вільні дні посеред навчального тижня, але розпорядження районних освітян їхні міські керівники визнали незаконним. А все тому, що причиною стала не профілактика грипу, а неорганізованість дорослих. З 8 лютого шкільні їдальні в ГНД районі працювати не можуть. Попередній постачальник послуг обладнання вже вивіз, а новий ще не встановив. Годувати дітей за таких умов неможливо, тож і навчання відклали. Історія заплутана, тож спробували розібратися. Проведення тендеру на постачання харчування школярам посеред навчального року – нормальна практика. Окрім того, компанія «Ліра» виграла його цілком законно. Так, стверджує начальник управління освіти Амур Нижньодніпровського району Людмила Темченко. А проблеми, на її думку, виникли через попереднього постачальника ПП «Шевченко», який не побажав зачекати кілька днів і забрав своє обладнання. Вопрос нужно было решить цивільним путем. Из года в год выигрывают разные организации. И кормление переходит от одной организации к другой, но это никогда не сказывалось отрицательно на вот этом переходе. Ситуация сложилась по вине организации, которая вот постаралась нам сорвать организацию питания. Секретар міської ради Загід Красно вторить освітянці, ба й більше звинувачує у корупції старого постачальника. А у Тулірі Загід Геннадійович впевнений, вона, каже, заощадить понад мільйон гривень для держбюджету. Компанія «Ліра» готова працювати. Проблем нету ні в продуктах, ні в чому. Проблема була тільки в тому, що боязнь, що заведуючі столових не вийдуть сьогодні на роботу. ЧП Шевченка не тільки відмовляється работать. Они даже уговаривают, чтобы те не выходили на работу. Стояти осторонь, поки мене обливають брудом, я не буду, реагує Євген Шевченко. У п'ятницю, каже, отримав звістку, що в понеділок його фірма повинна припинити діяльність у школах АНД району. Послухались і виконали. Хоча резервних продуктів, які нібито є в запасі, вистачило б іще на 5 днів. Тендерной комиссии были заданы вопросы директорам школ, которые присутствовали, как бы, есть ли ко мне какие-то претензии, скажите, то есть чисто по-человечески. Все сказали в один голос, вопросов и замечаний к вам нет. И мы вывозим продовольственные запасы и, соответственно, оборудование, которое у нас висит на балансе. Людей мы вызываем, да, я не отрицаю этого, но людей для чего я вызываю? У меня люди материально ответственны, у них материальных ценностей почти на 1 500 000 гривен. Керівники навчальних закладів, а ми побували в 3, розповідають, що нове обладнання переможець тендеру вже завозить. Деякі проте зізнаються. Від ПП «Шевченко» ще не приїжджали за речами, вони й досі стоять. А щодо канікул, пояснюють, вони мають право на особисте рішення. Тож вони впровадили додаткові канікули для профілактики грипу, а ситуація з їдальнями лише збіг. Мы имели повышение заболеваемости в школе и как итог 3 закрытых класса. Поэтому, конечно же, придержать детей, если есть для этого возможность, мы бы очень хотели. Это я вам говорю не только как руководителя и мама, у которой ребенок и который сейчас болеет. Это как бы предвестие того, чтобы карантин не усугубился. Вот. Поэтому мы, наша школа именно решила на 3 дня закрыть и не написать, что это карантин, а додатковые каникулы. Вопрос питания стоял не так остро, потому что у нас как раз эпидемопорог близился к 15%, поэтому мы как раз хотели поднять вопрос закрытия именно по вот этому вопросу, вопросу заболеваемости. В принципе, можно сказать, такая совокупная проблема, потому что и с профилактической точки зрения, для того, чтобы дети дальше не болели. И второе наложилось то, что действительно в столовой в пятницу было вывезено оборудование, были вывезены посуда, не було тарілки ні одної. У міському управлінні освіти рішення колег з АНД району називають недоречним і незаконним. Вважаєте правильно, щоб младші класи виходили в школу без питання? Я вважаю, що неправильно, але для цього і є дорослі люди, які повинні були це організувати. Підстав для призупинення навчально-виховного процесу в АНД районі 21 школа, 12 тисяч дітей. Не було. Це розпорядження відділу освіти і накази керівників навчальних закладів АНД району. На сьогоднішній день створена комісія для службового розслідування. Районні освітяни у собі впевнені. Канікулам, кажуть, навіть батьки зраділи, бо й самі хворіють. Тож незаконним своє рішення керівники не вважають. Родители абсолютно нормально, адекватно реагируют, дети тоже. Все нормализуется с 11 числа, и никто из родителей к нам не обратился. Мы отработали с каждым родителем, объяснили ситуацию, пообщались и классные руководители, и директора.
Батьків заспокоюють, на час виходу учнів з канікул, тобто 11 лютого, необхідне обладнання та продукти вже будуть готові. А навчальну програму надолужать або через ущільнення програми, або за рахунок весняних канікул. Анастасія Фесюра, Ілона Пилипенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.